Підірвали охоронця Енергодарі. про успішну операцію. Звітувало головне управління розвідки. Вибухнув воєнний злочинець, так званий начальник фізичної охорони окупованої запорізької атомної електростанції. Короткий Андрій Юрійович під час вибуху перебував у власному авто. Чи вижив він наразі невідомо за даними ГУР, короткий організував та виконував воєнні злочини і репресії українців в окупації після захоплення заес. Він добровільно пішов на співпрацю з росіянами та видав їм списки праці. Вників вказавши на громадяни з проукраїнською позицією. Крім того, колаборант постійно організовував заходи на підтримку російської окупаційної армії. Як член партії Путіна «Єдіна Росія, він очолював в енергодарі так звану раду депутатів.